Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому у студії Ганна Василевська. Далі дізнаємось, чого слід чекати 28 квітня. Наші пращури помітили, що у цей день, як правило, розпускається листя на березі. У садах також починає цвісти вишня. Погода у центральних областях порадує місцевих жителів. Стовпчики термометрів у більшості міст досягнуть позначки плюс 20 градусів. Гарний настрій гарантовано мешканцям Дніпра, Кропивницького, Полтави та Черкас. У цих населених пунктах сонце світитиме увесь день. У західних областях погода буде різною. У кількох містах прогнозують невисоку температуру – близько 14 градусів тепла. Її зафіксують у Львові, Рівному та Ужгороді. Ще нижчі показники обіцяють у Тернополі та Луцьку, то максимум повітря прогріється в Івано-Франківську. Майже по всьому регіону пройдуть дощі. Сухий день прогнозують на півдні, найвищу температуру там зафіксують у Сімферополі. В адміністративному центрі Криму термометри показуватимуть 21 градус вище нуля. Мінімальний показник обіцяють в Одесі – лише плюс 15. Попри це, небо над цим містом усю світлу пору доби буде чистим. На ясний день чекають у всіх містах сходу. Середня температура у регіоні становитиме 18 градусів із позначкою «плюс». Вночі термометри показуватимуть близько плюс 6. Парасолі мешканцям Луганська, Донецька та Харкова не мають знадобитись, синоптики не прогнозують дощів. Низька ймовірність опадів також на півночі, небо над Черніговим та Сумами подекуди вкриватимуть хмари. У Сумах прогнозують ясну погоду від світанку до ночі, повітря у середньому прогріється до 19 градусів тепла. Жителі усіх міст матимуть нагоду прогулятися із близькими ввечері. Погода у столиці також сприятиме вечірнім виходам на вулицю, адже температура у Києві становитиме 20 градусів із позначкою «плюс». Таким був прогноз погоди на 28 квітня. У місячному календарі вказано, що це вдалий день для початку відряджень та подорожей. Корисно також якомога більше ходити пішки. А на мені сьогодні одяг від DNA. DNA – відчуття стилю на генетичному рівні. Пам'ятайте, неважливо, яка погода за вікном, головне, аби у вашому житті завжди було сонячно. На все добре!